Внутрішньо переміщені особи отримали гуманітарну допомогу від 1-го Сумського гуманітарного штабу. Зимові речі, одяг для військових, іграшки, посуд, харчування та засоби гігієни. Такі речі загалом отримали вже більше, ніж 2000 людей. Проте, як працює гуманітарний штаб, дивіться далі в сюжеті. Я принесла теплі речі, дитячі і для дорослих. Можливо, комусь вони будуть зігрівати цю зиму. Зараз кожна підтримка важлива. А це така маленька дрібничка, яку ми можемо зробити. Пані Юля принесла цю допомогу до гуманітарного штабу. Каже, хоче долучитися до чогось хорошого. Та й волонтери підтверджують, наразі вони потребують одягу, взуття, посуду та навіть постільної білизни. Усе це передають людям, які тимчасово змінили місце проживання у зв'язку з війною. Нині тільки у місті Суми більше 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми закликаємо людей приносити чисті речі, тому що ми не маємо зараз змоги тут її оновлювати. Ми просимо людей приносити речі теплі по сезону і комфортне взуття, якщо це можливо. Також ми збираємо іграшки для дітей, тому що не завжди дитина розуміє, що їй потрібні якісь штанці, наприклад, а ось іграшка завжди її порадує і заспокоїть, тому що дитина, яка змінила місце проживання, вона в тривозі. Для отримання гуманітарної допомоги від 1-го Сумського гуманітарного штабу переселенці повинні надати відповідні документи волонтерам, що підтверджують їх статус внутрішньо переміщених осіб. Як от пані Лариса, що навідалась сюди, аби отримати необхідні речі. Жінка переїхала з Харкова. Ой, дуже важливо. І от я тут куртку відібрала собі. Якість дуже добра. Це дуже добре. Тому що ми виїхали в зимовому моді, це було 7 березня. І вже оце все, ну, звичайно, там щось і покупали нове, ну, це теж допомагає. В рамках співпраці із Всесвітньою організацією від американського фонду World Center Kitchen в черговий раз до штабу надійшло більше 2000 продуктів харчування. Тож тепер до міст і сіл області, що потерпають від артобстрілів, поїдуть ще й смаколики. Вага такого пакунку не менше 10 кілограмів. В цей пакунок обов'язково входить і сахар, і мука, і олія, і молоко, консерви м'ясні, рибні, паштети, засипка, це булгур, це кускус, чай або кава, тобто ми, ну, чередуємо або чай, або каву, а також бобові або овощеві консерви. Також хотілося б зазначити, що World Center Kitchen нам надало вже більше 2000 тонн продуктів харчування. Вага кожного пакунку, який ми бачимо зараз в пакеті, це більше 1000 гривень. Тобто і видали ми вже 192 тисячі цих пакунків. Загалом зимові речі та предмети вжитку для внутрішньо переміщених осіб можна отримати по вулиці Ярослава Мудрого, 70. А харчування та засоби особистої гігієни знаходяться по вулиці Воскресенська, 16. Наразі цей штаб отримав гуманітарну допомогу від ООН. Втім, її отримати можуть тільки особи віком від 65 до 69 років.